Мої вітання всім, хто у цей час з телеканалом МТМ в ефірі «Акценти». Гуманітарна та грошова допомога, психологічна підтримка та можливість створити власний бізнес. Запорізькі волонтери роблять все можливе, аби життя тривало і всі, хто потребує допомоги, отримували її. Благодійний фонд «Єдність за майбутнє» з 2004 року працює в Україні, зосередившись на вирішенні найактуальніших проблем. Чим допомагають? Які проєкти зараз на часі? Поговоримо сьогодні в студії. Поруч зі мною Тамара Огородова, голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». Вітаю вас, пані Тамаро. Доброго дня. Отже, благодійний фонд «Єдність за майбутнє» вже давно працює на теренах України. 20-річчя, от ви відзначили. Знаю, що і фонд змінювався у зв'язку з поточними реаліями. Якими були ці 20 років для вашого фонду? Ви знаєте, да, це були такі роки досить буремні, бо ми починали в 2004 році, 2005 рік, ви розумієте, була політична ситуація така дуже гостра в Україні. І протягом, хоча незважаючи на це, протягом першого десятиріччя до 2014 року фонд працював на місцевому рівні. Це був рівень міста Запоріжжя, Запорізької області. І цей час, ви знаєте, характеризує роботу якраз з створенням органів місцевого самоврядування. Це були органів самоорганізації населення. Це були такі наші проекти, семінари, тренінги, які посилювали місцеве самоврядування. А саме залучали активних людей до того, щоб співпрацювати з місцевою владою. Бо іноді, ви знаєте, громадські активісти, ми знаємо, що вони можуть критикувати, але іноді у них є дуже цікаві ідеї, і якщо йде співпраця з місцевим самоврядуванням, то потім, ви знаєте, виходять дуже такі ефективні, хороші проєкти. І саме це в ці роки ми якраз займались місцевим самоврядуванням, посилювали його, провели 34 семінари для тих, хто хотів створити орган самоорганізації населення, будинковий комітет, або ОСН, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це був десь 3 роки такий проєкт, на якому ми працювали. Надавали допомогу ветеранам війни, підтримували ветеранів війни, дуже багато заходів було, намагались підтримати талановитих дітей. І це все було в рамках міста Запоріжжя. Потім, починаючи вже з 10-го року, ми включили проєкти Запорізьку область. І це проєкт «Інклюзивна освіта» для дітей з інвалідністю, щоб вони мали можливість займатися в школі разом з своїми, скажімо, такими ровісниками, щоб вони мали змогу ходити до школи, а не були закриті вдома на домашньому цьому навчанні або в інтернатних закладах. Це теж дуже гарний проєкт, який ми реалізовували разом з освітніми закладами міста Запоріжжя. І це теж, я вважаю, досить великий успіх у нас був, тому що такий досвід роботи таких шкіл ми розповсюджували, давали можливість ознайомитись. І протягом цього періоду ми намагались якомога більше підключити активних наших громадян, активних мешканців міста Запоріжжя до різних проєктів з розвитку демократичного суспільства. Ну, я так розумію, ще одним таким переламним моментом і зміною пріоритетів був 2014 рік також. Так, ви так почали працювати з жителями Донецької, Луганської областей. Так, так, так. І починаючи з 2014 року, це вже наступне десятиріччя наше, це вже було трошки, скажімо, така ситуація неординарна. Для нас почалась практична війна. Хоч ми говоримо про широкомасштабну війну, але з 2014 року тих людей, які виїжджали з Донецької і Луганської області, яких ми бачили, приймали і допомагали, це вже була війна. Люди виїжджали без нічого, люди виїжджали під обстрілами, були поранені, були травмовані. І тому ми все це бачили, і наша така робота вже зосередилась не тільки на Запорізькій області, бо ті, хто приїжджали в Запорізьку область, багато з у кого родина залишалась в Донецькій, в Луганській області, родини почали роз'єднуватись. І тому ось така, скажімо, ситуація, вона складалась, і ми почали працювати з такими організаціями, як Save the Children, почали працювати в 3 областях – Запорізька, Донецька і Луганська. Це була якраз допомога тим, хто приїхав. Допомога їм перше – це благодійна, гуманітарна допомога, потім навчання для цих людей, щоб вони могли соціалізуватися, щоб могли сприйняти ті громади і навчання для місцевої влади, для того, щоб вони розуміли, що
внутрішньо переміщені особи – це не те, що приїхали люди і вони як тягар на плечах громади, а що це ресурс, це людський ресурс, який можна використовувати на сьогодні. І дуже багато тих, хто переїхав, вони створили громадські організації. І якраз цей період дуже, дуже така широка у нас була компанія «Save the Children» – це навчання дітей, які переселились, які стали внутрішньо переміщеними особами. І, знаєте, так сприймали ці переїзди дуже і дуже тяжко. Були різні ситуації. Ось створення таких дитячих центрів дитячого розвитку саме наближено до лінії, до контактної лінії – це і Бахмут, це і Авдіївка, Красногірівка, це були Слов'янськ, Краматорськ, Добропілля. Це якраз туди, куди ми приїжджали для того, щоб провести навчання, для того, щоб провести тренінги з першої психологічної допомоги. І ми розуміли, що якщо та Красногорівка приїхали вчителі, які сказали, що це дуже і дуже важливо те, що ви робите, і що ми на сьогоднішній день знаходимося в такому стані, коли снаряд попав в нашу школу і школа була розбита, і ви розумієте, в якому стані і вчителі, і діти. Але вони виїжджали з тієї території на навчання, на ці семінари, тренінги, і вони розуміли, що ця ситуація, треба якось цю ситуацію опановувати і в себе в громадах. І тому ось такі великі проекти, які ми реалізували в трьох областях і в Запорізькій області. Крім того, гендерний напрямок. Ви нас запрошували часто на телепередачі і напрямок гендерної рівності, бо гендерна рівність – це мова йде не про фемінізм, мова йде про те, що під час таких кризових, конфліктних ситуацій, військових дій, всі ці дії неоднаково впливають на жінок і чоловіків. І жінки, які залишаються з дітьми, у яких є проблема, які хвилюються за чоловіків, що на фронті і так далі, жінка перевантажена психоемоціонально, жінка не завжди має можливість працювати, тому що вона відірвалась від своєї, скажімо, громади, переїхала кудись, вона втратила роботу і так далі. І ми намагались надавати допомогу цим жінкам, намагались акцентувати якраз оцей гендерний показник, що жінкам треба допомагати. Сьогодні вони повинні, скажімо, зробити все для того, щоб адаптуватись і зробити так, щоб в їх сім'ї діти теж не страждали. І тому ось такий гендерний напрямок, він у нас вилився у те, що ми подали грантовий проєкт на ООН «Жінки», це така програма, і в 17 областях Донецької, Запорізької, Луганської області ми працювали в громадах, працювали з тим, щоб звернули увагу на тих жінок-переселенок, які приїхали до них, на те, щоб створити умови для їх соціалізації, для їх більш активної участі у роботі громад, для того, щоб вони відчували, що вони приїхали не кудись в чуже місто, в чуже село, а що вони тут поряд з тими, хто намагається їм допомогти. І це дуже добре пройшло, ми були прийняті локальні, місцеві плани дій, і це якраз завершилось в 21-му році, мабуть, накануні війни. Ну, сьогодні війна повномасштабна, так, нові пріоритети, і ви розповіли, як ви займалися от просуванням жіночого лідерства та гендерської рівності в роботі і місцевої влади також. Ви працювали з жінками, щоб вони також йшли в політику, йшли в самоврядування і брали на себе відповідальність, відчували свою силу. Зараз працюєте над цим? Продовжується? Чи, можливо, в якихось інших ракурсах або варіаціях цей проект працює? Я дуже дякую вам за таке питання, тому що, безумовно, ми працюємо. Ми сьогодні намагаємось підтримувати зв'язки з тими, з ким ми працювали протягом цих 7 років. Бо гендерна рівність – це дуже велика кількість проєктів, які ми реалізували в Запоріжжі і в Запорізькій області, в Донецькій і в Луганській області. Це ті групи жінок, депутатські групи «Рівні можливості», які були створені завдяки таким проєктам, які об'єднались, які намагались покращити ситуацію з тим, що є в громадах, з жінками, з людьми з інвалідністю, з людьми похилого віку, для того, щоб створити для них більш комфортні умови проживання в громадах. Бо це гендерна рівність,
активність якраз і направлена на те, щоб бачити окремі групи, бачити їх потреби і намагатись ці потреби вирішувати в рамках тих можливостей, які сьогодні є в місцевого самоврядування. З початком війни, безумовно, ситуація змінилась, але у нас залишився зв'язок. І всі ті жінки, з якими ми працювали і в Донецькій, і в Луганській області, і в Запорізькій області, вони були на зв'язку, вони нам надавали інформацію, ми їх намагались підтримати. І коли наші проєкти вже в більшості свої були цілеспрямовані на те, щоб надавати грошову, багатоцільову грошову допомогу, для того, щоб люди могли або евакуюватись, або виїхати, скажімо так, в якесь місто більш безпечне, або переїхати навіть за кордон і так далі. І це дуже великий проєкт, який в 2022 році, завдяки нашому досвіду, який ми набули ще до початку широкомасштабної війни, ми працювали з Донецькою і Луганською областю, у нас був проєкт, ми працювали з тими, хто проживав на контактній лінії. Ми намагалися надавати їм допомогу, тому що економічна активність там була дуже низька, десь знайти роботу було неможливо, і тому для цих, скажімо, сімей були оці гуманітарні проєкти, які допомагали їм вижити. І це була підтримка на підготовку дітей до школи, це були зимові гранти, це була підтримка людей з інвалідністю, це була підтримка жіночого бізнесу для того, щоб жінка мала змогу собі організувати робоче місце. Це самозайнятість. І це якраз те, що ми, з чим ми працювали тоді. І після початку широкомасштабної війни ми продовжували працювати. Перші два місяці це була, знаєте, така, ну, я не знаю, навіть фокусувалась увага на щось інше, на те, щоб забезпечити людям можливість виїхати в безпечні місця. На першочергових потребах безпеку треба було, так? І, так, і продовольчу, і, в принципі, життєву безпеку також. Я згодна з вами, і це все ми йшли, знаєте, таким шляхом, що ми в першу чергу ми надавали оцю багатоцільову грошову допомогу, а потім трошечки, два місяці пройшло, і ми почали повертатись до нереалізованих до кінця проєктів. І почали проводити з жінками навчання, як себе реалізувати, яким чином створити свій бізнес, як вижити в умовах там іншої громади, коли в тебе немає коштів, і коли ти маєш дітей з проблемами, хворі діти і так далі. Але для нас було дуже-дуже, скажімо так, навіть не цікаво, а ми були здивовані, коли ми провели опитування в 20 громадах в 5 областях України. Це були такі громади в Одеській області, в Дніпропетровській області, по всій Україні, там по 5 громад ми брали з різних областей. Коли ми запитали жінок, чи звертались вони до психолога, чи надавалась їм психологічна підтримка після того, як вони виїхали з міст бойових дій. На жаль, 90% жінок сказали, що така допомога не надавалась. І у Запорізькій області також? Тому що я знаю, що зустрічали коли переселенців. Запорізьку область у нас опитування не проводилось. Ага, проводилось серед внутрішньопереміщених осіб, тих, які переїхали, в тому числі із Запорізької області, але вже мешкали в інших громадах, в таких областях, як Одеська, Дніпропетровська і так далі, Київська область. І що нас вразило, що все ж таки люди, які пережили такий стрес, треба хоча б розуміти, що таке психологічна допомога під час війни, особливо по відношенню до дітей. Бо ми мали таку, знаєте, інформацію, яку ми використовували і завжди ділились цією інформацією, що коли ми працювали на контактній лінії, це Світлодарська дуга, то ми почули від лікарів, які проводили обстеження дітей і людей похилого віку про те, що вдвічі збільшилась кількість захворювань на онкологію і на цукровий діабет другого типу. Стрес, який не змогла людина подолати, він потім відображається фізично. Іде інвалідізація населення і так далі. І тому для нас це дуже важливо було донести, що не тільки багатоцільова грошова допомога, ми допомагаємо людям, але треба думати про своє ментальне здоров'я. Треба розуміти, що в першу чергу треба звертати увагу на дітей, треба звертати увагу на себе. І на що ми звернули увагу? Коли ми проводимо моніторинги, то ми запитуємо, куди людина потрапила кошти. Якщо 22-й рік це були продукти харчування, гігієна, це був переїзд кудись, це була оплата житлово-комунальних послуг і дуже невелика частка йшла на ліки. А ось уже в 23-му році, в липні місяці, ми звернули увагу, що десь з 5% до 10% виросли оці витрати
на ліки. Це говорить про що? Говорить про те, що ментальне здоров'я, на жаль, починає тягнути за собою проблеми і з фізичним здоров'ям. І тому оцей компонент в всіх наших проєктах, він дуже важливий. Ну, бачите, у Запоріжжі була якось налагоджена з цим робота, тому що у нас великий потік переселенців був, коли були відкриті гуманітарні коридори. Тут працювали, чи не в кожному фонді, психологи працювали з цими людьми, а от в інших областях якось у них, мабуть, це з уваги трішки відійшло. А у вашому фонді, я так розумію, ви працюєте над цим. Дітям, так, жінкам ви можна отримати допомогу? Таку? Так, безумовно. Ми реалізовували в 22-му і 23-му році, ми проєкти реалізовували невеличкі з громадами Запорізької області. Це і Біленький, і Широкий, і Вільнянська громада. І намагались у наші проєкти, де йде допомога гуманітарна, це продукти харчування, санітарія, гігієна. Це те, що ми давали людям для того, щоб люди могли вижити, ті, хто не мають сьогодні доходів, вимушені втратили свою роботу і отримують тільки соціальну допомогу від держави. Але крім того, ми ще обов'язковий компонент був – це робота з дітьми і жінками. Бо завжди, якщо треба отримати якийсь набор, жінка не залишає дитину вдома. Вона бере з собою дітей, вона приходить, і ми бачили, що треба щось робити і треба якось допомагати і працювати з дітьми. Тому що ще одна проблема – діти постійно знаходяться на онлайн-навчанні, вони не спілкуються з своїми, з тими, з ким вони займаються в школі, це їх однокласники. І тому для нас дуже важливо було надати можливість такої, знаєте, арт-терапії, помалювати. Питання соціалізації теж. І соціалізації. І якось себе, знаєте, так, проявити, можливо, в чомусь цікавому, якось позайматися. І ось ми зробили, ви знаєте, дуже вдячна нашій волонтерці нашого фонду Лазаревій Тетяні Петрівні, яка десь в 5 громадах провела майстер-класи з петриківського розпису, яка показала, що таке петриківський розпис, розказала про те, де це знаходиться. Ви знаєте, діти були настільки раді, і ці фото, які ми отримували, ну, ви знаєте, просто надихають на те, щоб щось таке робити. Батьки... Далі будуть такі подібні проєкти? Тобто вони у вас постійно проходять, чи це були якісь разові? Да, дякую за таке запитання, тому що ми сьогодні працюємо в Чернігівській, Сумській і Харківській області. У нас йде дуже великий проєкт. Там ми охоплюємо десь близько 4,5 тисяч сімей в цих областях. І якраз цей компонент працює. Ми працюємо з дітьми, ми працюємо з батьками. Більш того, там є такий компонент. Психолог працює з дітьми. В той же час ще один психолог працює з батьками, який розказує про ці всі проблеми, як зняти, допомогти батькам зняти стрес, як помітити якусь неадекватну поведінку у дитини і намагатись теж отримати психологічну допомогу для дитини. І крім того, багатоцільова грошова допомога, яку вони отримують. Це така комплексна допомога. І зараз міжнародні організації якраз і розглядають можливість такої комплексної допомоги, щоб не просто ось гроші, а там далі ви вирішуєте свої проблеми самостійно. А для того, щоб і зберегти ментальне здоров'я, і отримати грошову допомогу. Так що на сьогоднішній день ми теж подали проєкт і включили туди Запорізьку область. Чекаємо на рішення нашого гуманітарного фонду для України. Якщо цей проєкт у нас пройде, то ми охоплюємо Запорізьку, Донецьку і Харківську будемо охоплювати область для того, щоб проводити ось такі, скажімо, навчання, тренінги, семінари по захисту прав дітей, по можливості їх психологічного розвантаження, по можливості мам і або тат отримати інформацію щодо психологічного стану як свого, так і дітей. Ну і, безумовно, багатоцільову грошову допомогу, яку на сьогоднішній день отримують дуже багато людей з різних організацій. Гуманітарний фонд для України надає таку допомогу в розмірі 3600 гривень на одну людину на 3 місяці. І таким чином, якщо це 2 людини, то одна людина 3600 на 3, це 10800. Мати з дитиною отримує 21 тисячу там, і це на 3 місяці наперед. І дуже багато таких звернень, роботають кол-центри, роботає не тільки наш фонд, а роботає дуже багато організацій, і Запорізька область, і місто Запоріжжя охоплюється. Але я б хотіла сказати тільки про нас, що наша організація протягом, благодійний фонд «Єдність за майбутнє», протягом ось цього часу, 22-й рік і 23-й, охопив більше, ніж
7 тисяч сімей, а в кожній сім'ї 2-3 людини, а іноді більше. І це десь налічує більше 25 тисяч осіб, які отримали цю допомогу від Запорізького благодійного фонду. Це кошти, які надають міжнародні гуманітарні організації і в першу чергу гуманітарний фонд для України. Це кошти ООН, і вони дають змогу все ж таки трошечки полегшити ситуацію, бо сьогодні ми будемо говорити про гострі проблеми. Так, так, будь ласка, найгостріше для Запоріжжя. Ми так поговорили вже, розуміючи те, що це і психологічний стан людей, і матеріальний також. От зараз війна у 22-му році почалася, зараз вже 24-й. Що залишилось найгострішим, що змінилося? Ви знаєте, з нашої точки зору, коли ми проводимо опитування, моніторинг, тому що надав допомогу, ми ще потім через деякий час у нас є, скажімо так, фахівець з моніторингу, який проводить опитування. І на що людина витратила кошти, які потреби були закриті, чи достатньо цих коштів і так далі. І на що ми звернули увагу? Безумовно, на сьогоднішній день дуже велика проблема, знову ж таки, яка носить гендерний характер. Це проблема в працевлаштуванні жінок. Навіть якщо жінки хочуть працювати, вони шукають місце роботи, вона не може залишити дитину вдома одну. І тому на сьогоднішній день те, що не працюють дитячі садки, те, що не сьогодні школи знаходяться на онлайн, скажімо так, навчанні, це закриває жінку в межах своєї квартири, в межах своєї домівки. І тому їй дуже і дуже тяжко знайти десь роботу на відстані, щоб вона могла там працювати якимсь диспетчером, або передавати щось, якусь інформацію, або якось працювати вдома. Ну, вчителі працюють, ми розуміємо, вони проводять онлайн ці і так далі. Але не завжди таку роботу може знайти жінка, яка не відноситься до сфери освіти. І оце відсутність роботи і те, що треба чекати, коли тобі, скажімо, нададуть якусь допомогу, тому що те, що надає сьогодні держава, це невелика допомога. Та і то зараз вже вона не буде всім надавати. Так, це. Так. І сьогодні жінка повинна думати, де їй знайти роботу і як зробити так, щоб діти були доглянуті. Ми знаємо, що різні центри по догляду дітей організовуються. І ми вважаємо, що дуже і дуже необхідно вирішувати ось цю проблему, щоб жінка мала можливість працювати. Ну і ще одне таке питання – це низька економічна активність в таких регіонах, як наш. Низька економічна активність в зв'язку з великою долею ризиків. І бізнес не заходить туди, де великі ризики. І тому знайти робоче місце теж буває дуже тяжко. І тому ось така проблема, яка сьогодні сформована – це відсутність коштів, це психологічне навантаження на жінку, психоемоціональне навантаження. Воно на сьогодні дає негативні результати, і тому це ті якраз моменти, які необхідно вирішувати, на які сьогодні міжнародна спільнота і громадські організації, благодійні фонди намагаються направляти свої ресурси. Я знаю, що ви працюєте з жінками також і в плані самореалізації, чи там, можливо, хтось хоче створити власний бізнес. Ну, таке було точно, я знаю у вас. Зараз можна скористатися допомогою фонду, щоб якось себе реалізувати, щоб вийти з того замкненого кола, про яке ми щойно поговорили. Да, дякую за таке питання. Ми продовжуємо ці проекти і намагаємось хоч невеличкі проекти реалізувати і під час війни. Я вже казала, що ми завершили наш великий проєкт, який ми починали в довоєнний час, а потім була перерва в 22-му році, а потім ми завершили. Це був дуже гарний проєкт, де 30 бізнес-команд жіночих отримали обладнання, отримали менторську підтримку і, ви знаєте, налаштували свій бізнес. Вони до сьогодні, у нас є група, в якій вони діляться своїми успіхами, розказують про те, що вони змогли зробити. І тому так, сьогодні дійсно є можливості. Держава надає кошти для створення власного бізнесу. Сьогодні дуже багато міжнародних організацій надають теж допомогу, проводять семінари, тренінги, надають кошти на придбання обладнання і так далі. Ми теж приймаємо участь у таких проєктах, тому що це є можливість для жінки визначитись, як працювати для того, щоб і були доглянуті діти, і в той же час мати можливість заробляти ще кошти, а не тільки чекати від держави чи від місцевої влади, яка зможе допомогти, як, скажімо, сім'ї, яка постраждала внаслідок військового конфлікту. І тому розвиток, в першу чергу, це те, що нам треба робити. А розвиток бізнесу і економічне, підвищення економічної участі жінок – це дуже важлива складова.
Ну, все взаємопов'язане. Так. Як вас знайти, хто може звернутися за допомогою, можливо, за консультацією, чи, можливо, ви спрямуєте кудись за потребами людини, якщо вона ви знаєте, до вас звернеться? У нас постійно діючий кол-центр. На кол-центрі з 9 до 14 у нас працюють фахівці, які надають роз'яснення. Ми не просто розказуємо, як отримати допомогу, багатоцільову грошову допомогу або якусь цільову допомогу, а ми розказуємо про ті проєкти, які реалізуються в цих регіонах, містах, для того, щоб люди могли отримати. І тому, будь ласка, звертайтесь на кол-центр, ми проконсультуємо. Ця інформація є на сайті нашого фонду. На сайт фонду заходимо, шукаємо номер кол-центру, чи пишемо вам і все знаходимо. Так? Так. Дуже дякую вам, що завітали сьогодні. Дякую за те, що ви робите і для Запорізької області, і для інших регіонів країни. Це була Тамара Огородова, голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». А я бажаю вам завжди знаходити підтримку, чим би ви не займались. Дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемось.